У Києві внаслідок масованого удару пошкоджено станцію метро. І з нами на прямому зв'язку наш спеціальний кореспондент Олег Корнієнко. Олеже, вітаю. Тож, яка ситуація в Шевченківському районі столиці? Вітаю, Юля. За попередніми даними, взагалі загалом у столиці під час ранкової атаки щонайменше 17 постраждалих, але ця кількість змінюється. Буквально 10 хвилин тому тут в Шевченківському районі з-під завалів дістали одного загиблого, а ще перед цим трьох. Там нині рятувальна операція, людей витягують з-під завалів. Тут постійно працюють швидкі, працюють рятувальники. Само ж сюди, у район Лук'янівки, росіяни вдарили щонайменше 3 рази. Пошкоджена станція. Нині вона працює лише як укриття. Також постраждали тут навколишні будівлі, повибило вікна, шибки і, зокрема, постраждали самі автомобілі. Сам же ж рух транспорту попереджає, що біля метро Лук'янівська перекрита, тому прошу водіїв бути швидкими, об'їжджати цю територію. Спілкувалися, вони були і досі перебувають в такому шоковому стані, бо фактично на їхніх атаках, як летіли ракети, і ці російські ракети, знайти залишки. Це частину ракети знайшов, ми там ще двигун знайшли, частину двигуна від російської ракети, так я ось вирішив собі взяти. Якось, ну, не на подарунок, скоріше, як, знаєте, як якесь ехо війни таке, щоб залишити собі на згадку. Власне, і тут на місці продовжують працювати медики і рятувальники. Вони продовжують розбирати завали у складських приміщеннях. Там щонайменше двоє людей під завалами перебуває. Юля. Дякую, Олеже, за інформацію. Олег Корнієнко про ситуацію в Києві після ранкової ракетної атаки.